Привіт, дорогенькі! Як посяденьки на рейках. Дивіться, дивіться. Боже мой, вона б'ється сьогодні, точно. Один-один, раз-два, раз, щось фонить, фонить, фонить дуже сильно. І гітару дайте, будь ласка. Хлопці, зробіть щось на сцені, щоб не свистіло. Бо зараз буде гроза. І гітарку дайте. Там, де цибали були, цибали, от гітарка. От пішла гітарка, от скрипку і мені дора забрати. Трошки монітори, дайте гітару, монітори. Друзі, дякуємо, що прийшли, нас мало, але ми прорвемося. Слава Україні, ми починаємо. Любі мої діти, мила на мой тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любоненьку нашу Україну. Ра!
Дякую. Yeah.
Красно, дякуємо. Хотів би подякувати нашим друзям, партнерам, Всеукраїнському альянсу бійців та волонтерів АТО із міста Києва, з якими ми вже не один концерт дали буквально за цих там неділю-півтори, побували в Полтаві, в Хмельницьку, трошки зірвав голос, бо всі концерти були на свіжому повітрі. Також хотів би подякувати Сергію Жадану, Борису Севастьянову. Дуже жалко, що шкода, що не прийшло більше народу. Ну, я думаю, наступний раз, коли прийдемо у Львів, обов'язково вам зіграємо такий, знаєте, повноцінний сет, повноцінний концерт, можливо, навіть на годинки-півтори. Бо у нас є дуже веселі пісні, але, знаєте, у вас трапилась така страшна трагедія. Ми дуже шкодуємо і також з вами переживаємо те, що ви сьогодні, самі знаєте, про що я говорю. Слава Україні, героям слава! Наша остання пісня називається «Вічна любов». Вона присвячена також нашим тим людям, які сидять у Києві і в різних регіонах, які керують, можливо, навіть нашими життями, так вони собі думають. Але зараз, розумієте, у нас нещодавно вийшов альбом, який називається «Браття українці». І сьогодні для вас граємо остання на сьогоднішній вечір пісню, яка називається «Вічна любов». Як би жила любов поміж нами, то напевно не було б війни і смуту у чорній вуалі. Залишив би всіх назавжди, як би кожен не знав без Oh.
Просто дякую, слава Україні!